Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Стандарти належного врядування громадських і благодійних організацій. Як це впливає на моє місто? Сьогодні у Дніпрі відбудеться прес-конференція з нашими спікерами. Я рада вітати у нас у студії. Тетяна Нечепуренко, представниця ІСАР-єднання. Ольга Озьорна, представник Офісу координатора проєктів ОБСЄ в Україні. Марина Попатенко, заступниця міністра молоді та спорту України. Ірина Гуцел, директорка України. Української біржі благодійності, а також Поліна Нюхіна, директорка Українського форуму благодійників. Я вас вітаю і, будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні ми будемо обговорювати тему стандартів належного врядування. Мене звати Тетяна Нечепуренко, я представляю ІСАР-єднання. І хочу розпочати з того, що ІСАР-єднання, ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину, керується принципами належного врядування у своїй роботі, впроваджуючи проєкт «Ініціатива секторальної підтримки громадського сектору в Україні». Всіма силами намагається мотивувати громадські організації до дотримання стандартів належного врядування, проводити з ними, з громадськими організаціями навчальну роботу та пояснювати критичність впровадження саме стандартів належного врядування у їхній роботі. Тобто саме у впровадженні стандартів належного врядування ми бачимо точку росту громадських організацій та відповідно на розширення інституційної спроможності громадського сектору в Україні. Сьогодні ми бачимо, що в громадському секторі працює досить багато організацій, які дуже фахово та вузькоспеціалізовано підходять до вирішення проблем своїх цільових аудиторій. Ці громадські організації вже працюють з різноманітними донорами, тобто залучають кошти як від міжнародних донорів, так і від індивідуальних жертвонадавачів в своїх місцевих громадах та на території всієї України. Так само вже починається безпосередня співпраця з державними органами, тобто коли державні органи вже делегують громадським організаціям виконання певних державних політик. І, відповідно, громадські організації мають відповідати, вони мають бути прозорими, мають бути стійкими, стабільними, самозарадними для того, сталими, щоб бути відповідальними партнерами у такій довготривалій та відповідальній співпраці. Хочу наголосити на тому, що саме стандарти належного врядування є таким своєрідним механізмом, який внутрішньо створює запобіжники до виникнення ситуацій в організаціях, які, можливо, можуть підірвати довіру до конкретної організації, а відповідно і до громадського сектору в цілому. Я б хотіла наразі передати також слово своїм колегам, які безпосередньо долучені до впровадження проєкту вдосконалення законодавчої бази та спроможності уряду України та організацій громадянського суспільства ефективно співпрацювати, що впроваджується координатором проєктів ОБСЄ в Україні у співпраці з Офісом Президента України та Міністерством молоді та спорту України. Я передам слово пані Ользі Озьорній, яка продовжить, ну і відповідно далі іншим колегам, які зупиняться коротко на проблематиці. Так, дякую, пані Тетяна. Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Ольга Озьорна, я представляю Офіс координатора проєктів ОБСЄ в Україні, відділ з розвитку громадянського суспільства. Стандарти належного врядування ми почали розробляти минулого року ще за підтримки наших партнерів, представників органів влади з Офісу Президента та Міністерства молоді та спорту, а також за підтримки таких потужних неурядових організацій, які вже професійно працюють в третьому секторі майже понад десятки років. Це ІСАР-єднання, це Український форум благодійників, це Українська біржа благодійництва. І ми говоримо про стандарти вже, але що вони включають в себе? Три базових компонента, що стосуються розробки та наявності етичного кодексу
в організації, це побудова системи належного врядування в самої організації, в її внутрішньої структури, а саме розподіл процесу прийняття рішень в організації і побудова системи інформації та комунікації. На наш погляд, і за також за вивченням європейського досвіду, який вже є сталий, за вивченням досвіду, який впроваджен європейськими неурядовими організаціями, які також яким і органи влади також мають на увазі ці стандарти належного врядування щодо оцінки критеріїв спроможності організації. І тому за вивченням європейського досвіду, а також за вивченням національного досвіду, і, як я казала, наші є потужні неурядові організації в Україні, які також застосовують ці стандарти належного врядування. Але, ну, тому, скажімо, ця тема не дуже нова для України з одного боку, а з другого боку це нова, тому що системно для всього третього сектору України це ще, скажімо, тій пласт, який нам треба пропрацювати, донести до організації, що дотримання до стандартів належного врядування є інструментом їх організаційного росту, їх росту як організації, як структури, професійного росту, а також це є інструмент для налагодження довіри, для співпраці між органами влади, для бізнесу, для інших потенційних зовнішніх партнерів. І з цією метою ми сьогодні і в Дніпрі після цієї прес-конференції проводимо тренінг для представників неурядових організацій, так і представників органів влади з Донецької, Запорізької та Полтавської областей. І це в нас вже майже п'ятий тренінг поспіль. Ми проводимо їх, починаючи пару тижнів тому назад, Івано-Франківськ, Львів, Одеса, Краматорськ, сьогодні в Дніпрі, Харкові і в Києві. І тому ми вважаємо, що ці стандарти є необхідним інструментом для професійного росту організації, є необхідним інструментом для налагодження партнерства. І наразі також триває обговорення нової національної стратегії підтримки розвитку громадянського суспільства, яким під гідою секретаріату Кабінету міністрів. І також ми розглядаємо впровадження або концептуально записати в розділ щодо інституційного розвитку громадянського суспільства ці стандарти належного врядування. І також будуть регіональні обговорення щодо інституційного розвитку. Тому, скажімо, ця тема ще буде більш глибоко, детальніше вивчатися між організаціями громадянського суспільства. І це так дуже коротко на сьогодні щодо стандартів. І також їх можна знайти. Ми розробили рекомендації щодо стандартів належного врядування. Їх можна знайти на сайті координатора проєктів ОБСЄ. І сьогодні вони також будуть якості роздаткових матеріалів для учасників наших тренінгів. І це, скажімо, така відправна точка для початку дискусій щодо налагодження більш ефективного партнерства між органами влади та організаціями. Дякую. Так, далі ми передамо слово пані Марині Попатенко, представниці Міністерства молоді та спорту України. Доброго дня, колеги. В першу чергу дякую партнерам за такий надзвичайно важливий проєкт, тому що Міністерство молоді і спорту – це, напевно, такий першопрохідець в
використання такого інструменту взаємодії з громадськими організаціями, реалізація державної політики. Одним із таких шляхів є делегування повноважень громадським організаціям шляхом конкурсних процедур, шляхом конкурсу проєктів, реалізовувати за пріоритетами державну молодіжну політику, відповідно надавати підтримку інститутам громадянського суспільства на реалізацію проєктів. І тут є важливим те, що вже давно ми прийшли до висновку, що оцінювати треба не тільки проєктну діяльність, а треба оцінювати спроможність організації, тобто якість роботи організації. Відповідно, тут мають бути маркери, критерії, відповідно до яких ми можемо оцінити, наскільки ми можемо довіряти один одному, довіряти нашому партнерству, наскільки ми відповідально ставимося до нашої взаємодії і, відповідно, ну, як правильно говорила пані Ольга, стандарти належного врядування – це про довіру і взаємовідповідальність. Відповідно, для держави має бути зрозумілим, наскільки спроможні партнери, головні партнери в реалізації різноманітних політик в державі, громадські організації. І, відповідно, тому що громадські організації – це, по суті, шлях, який дає можливість громадянам приймати участь у реалізації, у розвитку держави, да? В громадянському, суспільному житті, в політичному житті. Відповідно, тут має бути відповідні критерії, стандарти спільної роботи. І наразі в нашій програмі «Молодь України 21-25» одним із важливих шляхів, надважливою метою ми ставимо для себе участь молоді в громадському, суспільному, політичному житті. І одним із шляхів такої участі якраз є інституційна підтримка громадських організацій. Тобто ми вбачаємо для себе напрацювання таких інструментів, механізмів за рахунок бюджетних коштів підвищувати спроможність організації, тобто проводити навчання для громадських організацій, які могли би підвищувати стандарти своєї роботи, відповідно, підсилювати свої команди. Ми вбачаємо також продовження підтримки проєктних пропозицій і вбачаємо на конкурсних засадах підтримку інституційної спроможності організацій. В першу чергу головними бенефіціарами цього ми бачаємо молодіжні дитячі громадські організації, тому що для нас важливо підсилювати сектор, який працює безпосередньо з молоддю. Але напрацювання, які будуть в рамках нашого спільного проєкту розроблені, в рамках семінарів, які зараз відбуваються по всій Україні, для нас важливі результати, які можуть лягти в основу як головного регуляторного документу конкурсних процедур постанова 1049 Кабінету міністрів України, так і важливі напрацювання, які можуть лягти в основу стратегії розвитку громадянського суспільства, яка теж зараз напрацьовується. І, відповідно, трішки хотіла наголосити про законопроект про основні засади молодіжної політики, де одним із важливих, однієї з статей цього закону ми передбачили також утворення Українського молодіжного фонду, який теж буде спрямований як і на проєктну підтримку інститутів громадянського суспільства, так і на інституційну підтримку інститутів громадянського суспільства. І, власне, цей фонд теж про спрощення процедур отримання підтримки на діяльність і виконання відповідних пріоритетів державних політик в різних галузях по спрощених процедурах, але для запуску діяльності такого фонду і для, скажімо, відбору організацій на конкурсних засадах, які будуть спроможні реалізовувати ту чи іншу діяльність по державним політикам, маємо також розуміти, наскільки організації спроможні, і, відповідно, організації, які зараз долучені до реалізації цього проєкту, по суті, є таким стандартом роботи. І це дуже чудово, що громадянське суспільство в Україні розвивається, відповідно, організації готові ділитися своїм досвідом, передавати його і, відповідно, впроваджувати стандарти якісної роботи. Дякуємо, пані Марино. Прошу пані Поліна Нюхіна сказати декілька слів. Пані Поліна Нюхіна – представниця Українського форуму благодійників. Дякую. Добрий день. Відповідаючи на питання, навіщо стандарти належного врядування моєму місту, я хотіла б нагадати, що громадянське суспільство – це передумова розвитку та становлення правової держави в цілому. Тому опосередковано стандарти, як передумова розвитку громадянського суспільства, будуть впливати на життя кожного громадянина України.
І ці стандарти, моєю думкою, є найкоротшим шляхом до сталості, партнерств, довіри та доступу до нових ресурсів. Вони базові, вони не складні, і тому я радо запрошую всіх доєднуватися і до дискусії про стандарти, і до наших тренінгів, і до наших навчальних матеріалів. Будь ласка, розвиваємо Україну разом. Дякуємо, пані Поліно. Пані Ірина Гуцал, керівниця української біржі благодійності, платформи Добро.ua. Я також дуже рада зустрітися в такому режимі онлайн з усіма, хто цікавиться темою взагалі належного врядування громадських організацій. І хочу зазначити, що в принципі ми пропонуємо дуже базові стандарти. Дійсно, ми вивчали досвід, який є в міжнародних країнах, який існує і активно допомагає організаціям бути належним партнером та дійсно виконувати своє завдання, робити свою діяльність таким чином, щоб досягати своєї мети. Зараз ми будемо обговорювати таких три основних кита, на якому будується належне врядування. Це прозорість та підзвітність організації, яким чином цього досягати, це етичні принципи, за якими діють безпосередньо організації, та належне врядування, тобто яким чином розподіляється влада, приймаються рішення та виконуються дії, тобто виконавча та законодавча, скажімо так, та судова гілка влади. Тобто це не є щось нове, чого не існує. Це є ті самі принципи, за якими працюють органи державної влади, за якими працюють бізнес-корпорації. І такі самі вимоги мають ставитися до громадських організацій. Тому що для нас нормально, коли ми вимагаємо від держави підзвітності, вимагаємо від держави публічності, вимагаємо від держави прозорості. І ми розуміємо, що так має бути. Але такі самі вимоги мають ставитися до громадського сектору. Тому що ми маємо розуміти, що усі ресурси, усі кошти, що вся діяльність їх організації, вона спрямована саме на захист інтересів суспільства, на досягнення суспільного блага. Тож ми розуміємо, що для того, щоб бути зрозумілими, активними та ефективними партнерами в по реалізації спільних програм, ми маємо так само забезпечити сталість організації для того, щоб організація, наприклад, не залежала від того, від однієї особи харизматичної, яка керує цією організацією. Тому що якщо ця особа буде вирішити, наприклад, піти з цієї організації, може статися так, що ці організації перестають існувати. А саме впровадження таких механізмів, вона дозволяє та принципи зробити так, щоб організація працювала 5-10 років і продовжувала робити ту горну справу, яку вона безпосередньо робить. Тож ми розуміємо, що нам треба об'єднуватися, нам треба домовлятися, треба виробляти базові стандарти, за якими ми можемо оцінити, яка організація є доброчесною, ефективною, і за якими ми можемо побудувати таку систему, яка дозволить дійсно нам ефективно працювати, робити партнерські проекти та досягати мети публічного блага. Тож будемо говорити про це. Я сподіваюся, що буде можливість також створити і іншу інформацію, можливо, це буде якийсь онлайн-курс чи якась запис лекцій, для того, щоб доступ до цієї інформації отримали такі ж ті організації, які не прийняли участь у цих тренінгах, але це зможе зробити в форматі онлайн, і таким чином, в принципі, це допоможе нам розповсюджувати цю інформацію. Я думаю, що пані Ольга за хвилинку скаже більше про це, і будемо завершувати. Так, будь ласка. Так, дякую, пані Ірино. Так, дійсно, після завершення цих регіональних тренінгів ми плануємо зробити онлайн-курс щодо стандартів належного врядування для більш широкої аудиторії. І цей курс буде розташований як на сайтах наших партнерів з неурядових організацій, ІСАР-єднання, українська фірма, форум благодійників, українська біржа благодійників, також може на таких навчальних онлайн-платформах Prometheus чи Edera, скажімо, ми повідомимо, де можна знайти цей онлайн-курс. І також ми запропонуємо учасникам нашого сьогоднішнього тренінгу, якщо вони бажають, щоб ми надали експертну підтримку щодо розробки цих стандартів саме в їх організації, в мережі їх організації, то ми готові це зробити. І ми дуже сподіваємося, що ці тренінги будуть дуже практичними, дуже інтерактивними. І що, скажімо, більше організацій зрозуміють необхідності запровадження цих стандартів. І сподіваюся, що ми
і наш тренінг сьогодні буде таким кроком щодо налагодження співпраці між органами влади та організаціями. Як я казала, в нас будуть представлені представники і обох сторін, і з сьогоднішнього дня ми будемо втілювати ці стандарти належного врядування. Що ж, я вам вдячна за прес-конференцію. Сподіваюся, усі почули необхідну інформацію. Сьогодні у нас у гостях були спікери: Тетяна Нечепуренко, представниця ЄСАР-єднання, Ольга Озьорна, представник Офісу координатора проєктів ОБСЄ в Україні, Марина Попатенко, заступниця міністра молоді та спорту України, Ірина Гуцал, директорка Української біржі благодійності, та Поліна Нюхіна, директорка Українського форуму благодійників. Вони розповідали про тренінг, який відбудеться вже сьогодні, на тему стандарти належного врядування громадських і благодійних організацій. Як це впливає на моє місто. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Не перемикайте і до нових зустрічей.